В одеському зоопарку знову поповнення. Двоє дитинчат-дикобразів – хлопчик та дівчинка. Після народження мати одразу ж від них відмовилась, тому родиною для них стали працівники звіринцю. Братик із сестричкою живуть зараз окремо від усіх родичів – у власному вольєрі. Директор зоопарку розповідає, що у них є унікальна система харчування, але наголошує – ручними вони не будуть, тому що диким тваринам краще зберігати свої природні інстинкти. Помимо молока, которое до сих пор они пьют, они уже начали хорошо есть твердый корм. Это овощи, фрукты. Скоро они будут уже, будем добавлять зерновые, там, злаковые различные культуры в пищу. Ну, перейдут когда на, в общем-то, взрослый рацион, мы их тогда высадим. Я думаю, что высадим мы их обратно месяца через три. Малеча з'явилися на світ після традиційного дня малюка у зоопарку, коли відвідувачі дають імена новим жителям звіринцю. Тому дирекція планує провести ще один такий день, аби маленькі дикобрази не залишалися безіменними. З малышами все в порядку, вони здоровенькі, все з ними буде добре. Не свалися зі столом.